Сьомий місяць повномасштабної війни в Україні не дозволяють усій країні повернутися до звичного укладу життя. Звичайно, змінився побут українських спортсменів з інвалідністю. Паралімпійці та дефлімпійці змушені тренуватися далеко від рідних залів, а інколи й особистих тренерів. Багато хто, попри офіційну можливість виїхати у безпечне місце, залишаються в найгарячіших регіонах, щоб допомагати рідним містам та людям, які залишаються в небезпеці. Інші активно займаються волонтерством на підтримку ЗСУ і звичайних людей. Вплітають у вінок перемоги рідної країни свої вражаючі виступи на міжнародній арені. З каменем в серці вони виходять на свої спортивні поля. Татамі, бігові доріжки, басейни, щоб вкотре нагадати світові про Україну. Як ви знаєте, всесвітнє теквандо завжди фокусується на тому, що мир – першочергово, що має бути. І я ж бажаю всього найкращого українським атлетам. Після початку війни українські теквандисти змушені були вирушити на підготовку до чемпіонату Європи у Данію. Після місяця очікувань стало зрозуміло, ворог так швидко не відпустить нашу країну, і піднімати українські прапори треба на усіх майданчиках світу. Зірка українського паратеквандо, представниця Запоріжжя Вікторія Марчук, отримала запрошення для команди у Данію, куди і вирушили наші спортсмени. Одна з найбільших речей, за яку я люблю теквандо – знайомство з людьми, з якими я зустрічаюсь, і дружба, яку ми будуємо. Я слідкую за Вікою останні 10 років. І ми обидві виграли чемпіонати світу. Вона вигравала навіть більше разів, ніж я. І вона неймовірна. Ми завжди підтримуємо зв'язок. Коли 24 лютого розпочалася війна, я дуже переживала за неї. Я написала їй. Ми товаришуємо у Фейсбуці. Я написала: «Віка, ти в порядку? Ми можемо щось зробити?» І почали спілкуватися. І вона сказала: «Так, нам потрібна допомога». Я сказала: «Приїжджайте до нас у Данію. Ми будемо тренуватися з вами, будемо допомагати вам». Я дуже щаслива і пишаюся, що вона приїхала. І команда приїхала. Це чудесно. І мені подобається, що ми стаємо командою. У нас схожі цілі, ми були в однакових місцях. Однозначно, ми маємо ще ближчий зв'язок. І я люблю її. Ми поважаємо одна одну. Помагаємо одна одній. Ми снідаємо разом. Так, це чудово. Віку я представляла милою дівчинкою, але інколи вона справжній диявол. І мені це подобається. Віка, she is really my favorite player. Віка – моя улюблена спортсменка. Коли ми почали чемпіонати світу з пар теквандо, це у 2009 році в Баку, і вона виграла золоту медаль. Після вона підійшла і сказала, що одного дня пара теквандо буде на Паралімпійських іграх. Мрії стають реальністю. На Паралімпійських іграх в Токіо світове теквандо чудово провело змагання з пара теквандо. Фокусувати думки на тренувальному майданчику, а не в новинах, долати мовний бар'єр, звикати до нового місця тренувань українським спортсменам було нелегко. Але вже двоє медальних виступів на міжнародній арені доводять, їм це вдається. Підтримуємо команду на шляху до важливого підсумкового виступу України на міжнародному турнірі «Гран-прі» у Великобританії.